донести максимально зміст через власне візуальне графічне зображення. Для прикладу, автори Стефан Попович Медицький та Іван Попович Медицький, батько і син, вони працювали і жили у Хоробичі все своє життя. Гіпотетично, що біля території церкви Воздвиження Святого Хреста, можливо, вони і поховані. Але повага до майстрів була така велика, що коли ми бачимо Богородиці з покровом над входом в основну наву храму з бабинця, ми можемо побачити те, як покрова, як Божа благодать сходить на людей, що ми ніколи не залишаємось без допомоги ангелів. Будь-то тоді, коли ми збилися із дороги, чи, наприклад, ангел спасає потопаючих на воді, чи, наприклад, оберігає сон у сні чи в хворобі. Але одне клеймо порожнє. Насправді ми не порожні, на фото просто не видно. Інших наступних два клейма художник помирає і не завершує. І там є тільки вугликом невеличкі прорисовки окремих фігур. Але повага до майстра була така велика, що місцеві майстри розуміли, що ніхто з них не є достойним завершити в тому самому ключі зображення. І тому воно залишилось тільки на етапі графічного прорисовку, або шкіца чи ескіза, і так і до сьогоднішнього дня не було завершеним. Наступним етапом розвитку кадрування – це, безперечно, буде імпресіонізм. Від французького «la impression» – враження. Першочергово треба було затримати рух, динаміку епохи. І безперечним майстром цього був Камінь Сарро, його Монмарт та міст через Руану. Ми чітко можемо побачити, які перші пароми починають проходити попід мостом, і клуби диму, річку, яка чітко помережена хвилями. Все це потрібно було затримати. І як це можна було зробити? За допомогою окремих невеличких мазків пензля, штрихів, того, що ми пізніше називаємо пуантелізмом. Для пуанте від французького крапка. І тому дуже багато тих таких крапкових мазків давали створення враження того, те, що ми сьогодні називаємо комп'ютерною цифровою картинкою пікселів, коли ми дуже її збільшимо, оцей найменший окремий квадратик. Коли ми подивимося на твір Огюста Ренуара, ми чітко можемо побачити динаміку сцени з деталізації. Передивіться уважніше на ту розкадровку, яку я спеціально сьогодні вибрав з презентації нашого графічного роману «Браточко Луріо». Ми чітко можемо побачити загальний план, а до нього вже в коміксі вносяться окремі сцени з поясненням, хто як з персонажів про що говорить і як поміж ними відбувається динаміка самого дійства. Те саме, але без тексту, ми можемо побачити у Огюста Ренуара. Ми бачимо, що відбуваються танці, публічне гуляння, святкування вихідного дня. Ми бачимо, як чоловіки і жінки танцюють, як вони сидять за столиками, комусь жарко, хтось обмахується віялом. Інший чоловік про щось задумався, і він тримає ложку, приставлену до своїх уст. Ми можемо побачити, як рухаються дерева і просвіт світлових променів. Якщо б ми хотіли, ми б могли дописати тут внизу, про що говорять, власне, ці три жінки. Про що задумалися ці два молодики? Що шепочуть цей чоловік цій жінці? Або, наприклад, чому ця пара оглянулася, власне, сюди? Можливо, їх покликав сам художник, який, можливо, як фотограф, просто натиснув кнопку стоп-кадру. Тобто такі зображення, ми також розуміємо, що це повноцінне те мистецтво, яке стало прото-коміксом або джерелом його інспірації чи натхнення. Натхнення завжди черпали із середовища життя. І дуже часто, напевно, кожен з вас, коли придбав свою першу камеру, знаходив якісь цінні елементи для затримання у дійсності, для фотографування. Те саме робили імпресіоністи. Вони бачили дивні і нетипові фрагменти, як, наприклад, побудову перших багатоповерхівок і сходові клітини, коридори, яких енну кількість разів повторювалися, як мушлі молюска, динаміка сходинок. Таким чином ми чітко відчуваємо мови рук, що ця компанія із трьох жінок доволі швидко у своєму модному вбранні збігає вниз сходами через відсутність ліфта. Пізніше це від імпресіонізму буде використано у мистецтві кубізму і футуризму, де вже буде чітка і більш осмислена градація у цієї геометризації. Безперечно, дроблення дійсності на прості геометричні форми, майстром цього найбільше був напрямок кубізм,
і, зокрема, Жорж-Брак і Пабло Пікассо. Коли ми подивимось до цього Арлекіна, ми можемо побачити, що чітко ми його можемо розглядіти із усіх точок зору практично одночасно, окрім, напевно, тільки з потилиці. Або, наприклад, скрипка, яка перед нами. Натюрморт це скрипка. Як такої скрипки ми майже не бачимо. Вона майже повністю розбита в труски, розкладена до окремих своїх елементів. І тільки завдяки нашій з вами роботі, свідомості, коли ми дивимося на цю картину, ми намагаємося зібрати ці окремі ефи, різьблений ефес Слимака в одну картинку, знову один предмет і композиції. І це є, власне, цей елемент співучасті. Або, наприклад, коли з'являється оце членування, ми бачимо чітко, що затмілілий чоловік, який вже кильнув енну склянку напою, для нього дійсність починає хитатися. Він, мов би, занурюється у свій рідний туман, вже непритомності, і ми можемо чітко побачити, що він, мов би, хитається на своєму стільці. Тобто цей стан зміненої свідомості завдяки таким картинам і мистецтву також можна було передати. І, напевно, найкумедніший Марінетті, який чітко побачив колись на вулиці італійського містечка, як новомодна пані в доволі вузькій сукні не могла зробити широкого кроку, але поспішала за динамічним кроком своєї собачки Такса. Тобто, відповідно, художник побачив, що Такса, поспішаючи за своєю господиною, а господиня за собачкою, за хатнім улюбленцем, настільки швидко йшли, що їхні ноги, хвости і лапки зливалися в суцільне місиво, мов би. І, відповідно, художник намагався це відобразити, що ця пані поспішає і цей хатній улюбленець біжить за нею. Тому ми чітко можемо побачити, що, напевно, песик чітко задоволений життям, адже його хвостик настільки активно рухається, що він справді виглядає як своєрідна пальма. І, власне, це є мистецтво футуризму, яке абсолютно не говорить про як футуру, як про майбутнє, а відображає дійсність тогочасну динаміку, яку намагалися затримати. Як, наприклад, коня в галопі. Мистецтво футуризму намагалося в своєрідній розкадровці, якби в стоп-кадрах, показати рух локомотива на швидкості або, наприклад, того самого велосипеда. І, відповідно, це то мистецтво, яке об'єднало повністю весь світ. Не лише Європу, але, зокрема, і центр Європи – Україну, тому що воно було осередком мистецтва того ж самого Казимира Малевича, супрематизму, кубофедеризму, екстер і інших авторів. Це все повністю поєднувало тодішню дійсність воєдино. Зверніть увагу знову ж таки. Мов би та сама сходова клітина і рух цих окремих сходів, рух коня, який біжить, і, власне, велосипеда, який швидкістю проходить мимо нас, і ми можемо побачити, що навіть цей одяг чи подоли плаща просто розвивається від цієї швидкості. Це статична картинка, яка своїм рівним рухом ілюзії показує ось цю динаміку. Іншим прикладом тоді, коли художники намагалися показати одну статичну картинку, але в ній робили розчленування і, певно, розкадрування, це все є твори Егона Шіле, відомого експресіоніста, який чітко показує, що навіть одне місто можна зробити способом коміксування, кубізації на своєрідні окремі геометричні елементи, які перетворюються майже на самодостатню абстракцію. Або, наприклад, ці дерева, які він чітко починає геометризувати для того, щоб вловити їхню сутність і дійсність. Піт Мондріан. Дуже відомий художник, який, власне, до мистецтва розкадровки зробив чим найбільше. Починав він як блискучий академіст, але звернімо увагу на пізнішу його творчість. Разом з архітектором Ейфелем вони розробили те, що називається неопластицизмом і конструктивізмом. Тобто, відповідно, членуванням цих елементів на найбільші геометричні форми. Для нас здається, що це є штучна витерненька геометрії або математики. Насправді не так. Світ природньо цим пронизаний. Чому кубофутуристи зображували рух локомотива або велосипедні кола, які так швидко крутяться? Тому що в той час люди вперше помітили, що не всі створіння однаково сприймають час і простір. Для прикладу, зробили експеримент. І зрозуміли, що, наприклад, ті ж самі комахи, як, наприклад, муха, мають фасетковий зір через іншу побудову зору, і вони бачать світ, власне, окремими такими елементами, які, мов би, мозаїку збирають в одне ціле. І, наприклад, та ж сама муха, вона зовсім по-іншому сприймає плинність часу. Тобто ми можемо чітко розкрутити два колеса в різні боки, одне навпроти одного, і створити з них для неї коридор.
муха умудриться поміж шпицями пролетіти. Тому що для неї одна наша секунда поділяється на таку плинність часу, що її можна умовно розділити на 14 прямніших періодів. Умовно кажучи, якщо б муха пролітала поруч вас, комаха якась, або, наприклад, присіла на стола, і ви б хотіли зі стакану води обіляти її водою, вам це фактично не вдасться, тому що вона одразу буде дослівно сповільнена кадром пролітати поміж крапельками. Тому, відповідно, завдяки досягненням вчених і наука, яка в той час розвивалася, ця геометризація і способи біоніки, запозичені від природи, вони повністю впливали на мистецтво розкадровки. Звернемо знову ж таки до Піта Мондріані. На початку його мистецтво було доволі сучасне, але ще мало відпрыски академізму. Поступово він починає настільки заглиблюватися в чіткість формули, що зрештою те саме дерево, він перетворює на своєрідне кадрові лінії, а пізніше вирішує шанувати на геометричні форми кадрування і доходить до свого найвідомішого неопластицизму. Цей неопластицизм дуже вплинув пізніше на історію і хід не лише культури, але, зокрема, і моди, тому що одна із найвідоміших історій мистецтва і моди сукні називається «Сукня Мондріані», яка, власне, показує оце чергування розкадровки, але проте не спотворює пропорцій жіночої